Одна година і виключно для пенсіонерів. Компанія АТБ впровадила додатковий запобіжний захід проти розповсюдження коронавірусу. Відтак, із 9 до 10 години ранку відвідати супермаркет зможуть лише люди похилого віку. Як пояснює керівництво, це для того, щоб захистити від інфекції найбільш уразливу групу покупців, адже саме літні люди хворобу переносять найтяжче. Регламентована година діє в усіх магазинах торговельної мережі із 24 березня. Контроль здійснюватимуть на вході у супермаркет. Мы же прекрасно понимаем, что люди пожилого возраста – это люди условно от 70 и выше, да, даже от 60. Мы рекомендуем и просим остальных покупателей воздержаться от покупок именно в это время, с учетом того, что этот час будет предоставлен только пенсионерам и только людям пожилого возраста, и планировать свои покупки либо до обозначенного времени, либо после.